Громадське і надалі стежить за резонансною справою про викрадення і вбивство братів Мосейчуків на Київщині, про яке ви перше дізналися від нас. Сьогодні ми знову приїхали в Рокитнянський район, де, власне, і викрали братів Мосейчуків. Приїхали, бо сьогодні запобіжний захід мають обирати імовірному замовнику у справі, так каже слідство, колишньому комбригу 155-ї бригади Станіславу Лучанову. Сьогодні тут зібралися журналісти, і ми зараз чекаємо, коли до суду привезуть самого Лучанова. Пане Станіславе, Ви визнаєте свою провину? Ні, не визнаю. ви не погоджуєтесь з обвинуваченням? Я готовий співпрацювати з слідством, але не знаю. А що було насправді, по вашій версії? Я вважаю, це встановить слідство. Ви наказували викрасти братів? Ні. А хто це зробив? Я вважаю, що слідство встановить після того, як слідство повністю закінчиться. Все. А чи був у вашої жінки конфлікт з цими братами? Я їх жодного разу не бачив, у мене конфліктів немає. А як тіла братів опинились на території вашої частини? Я не можу цього знати, слідство вам все скаже. Шановні учасники бойових дій, наші захисники, шановні волонтери, лікарі, медпрацівники, дорога громада. І знову страшна звістка сколихнула Рокитнянщину, сколихнула Київщину і всю Україну. І сьогодні в низькому доземному укліні, із болем у душі і сумом в серці, ми однією громадою проводжаємо в останній земний шлях наших земляків, братів Мосейчуків, які невинно загинули від рук катів, катів, які позбавили їх життя. Жителі села Калинівка, добрі, щирі, відповідальні і неймовірно людяні, такі були хлопці. Трагедія прийшла в родину Мосейчуків і нашу громаду. І сьогодні усі винні уже на лаві підсудних. Суд буде справедливий. І сьогодні наша мета і наше завдання правоохоронцям, щоб жоден відповідальний за вбивство наших хлопців не вник відповідальності і поніс справедливе покарання. Ми будемо пам'ятати наших хлопців, наших земляків. Вічна їм пам'ять і Царство Небесне. А тепер прошу всіх стати на коліна і провести їх в останній земний шлях. Церемонія похорону буде в селі Калинівка. На виконання злочинної вказівки Лучанов щодо викриття та незаконного позбавлення волі
Дмитрук, Заєць, Перцула, Артемонов, Шурко, Микитенко, Козак та Коломієць в ніч на 27.06.26 року, більш точного часу досудовим розслідуванням наразі не встановлено, прибули до місця проживання братів Мосійчуків за адресою Київська область, Білоцерківський район, село Калинівка, вулиця Садова, 1, та незаконно проникли на територію їх домоволодіння. Військовослужбовець Заєць продемонстрував вогнепальну зброю, яку мав при собі, та здійснив 2 постріли в Мосійчука Романа, спричинивши йому тілесні ушкодження у вигляді вогнепального поранення ноги. У подальшому на виконання спільного умислу за попередньою змовою групою осіб із Лучановим та на виконання його вказівки Дмитрук, Заєць, Перцула, Артемонов, Шурко, Микитенко, Козак та Коломієць застосували фізичну силу до братів Мосійчуків, зв'язали їм руки та ноги, перев'язали очі, чим обмежили потерпілих в можливості пересуватися та орієнтуватися в просторі, після чого силоміць помістили їх до автомобілів марки Mercedes Vito та Mitsubishi L200. Після цього зазначені вище особи за вказівкою Лучанова вивезли братів Мосійчуків до розташування військової частини А5001 поблизу міста Полтави, де незаконно утримували до 1.07.2026 року. Боже, ну що це таке? Боже, Максим! Боже, за що мені? За що? Ой, ой, Боже, ой, Боже. Олечка, візьми, Олечка. Ой, моя синочка, це не можна, не можна. Сини золотиє. Ой, мої пташечки, мої братики, мої племяннички. Крім цього, 01.07.2026 року з метою приховати інші кримінальні правопорушення, а саме викрадення та незаконне позбавлення волі братів Мосійчуків, у Лучанова виник злочинний умисел, спрямований на протиправне заподіяння їм смерті, і він вирішив організувати їх вбивство. З цією метою, реалізуючи свій злочинний умисел, того ж дня Лучанов залучив до здійснення вбивства як виконавця іншого підлеглого, командиру батальйону військової частини А5001 Долгаленка Олексія Михайловича, для якого він також був прямим начальником за своїм службовим становищем і начальником за військовим званням. Зокрема, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачаючи їх суспільно небезпечні наслідки і бажаючи їх настання, Лучанов з метою приховати інші кримінальні правопорушення надав Довголенку злочинний наказ вбити викрадених людей, а саме братів Мосійчуків, визначив місце та спосіб вчинення цього злочину, тобто керував підготовкою та вчиненням кримінального правопорушення. Довголенко, виконуючи завідомо злочинний наказ Лучанова, діючи за попередньою змовою групою осіб з останнім, усвідомлюючи протиправний характер своїх дій, суспільно небезпечні наслідки та бажання їх настання, 01.07.2026 року вивіз на службовому автомобілі Мосійчука Максима з місця дислокації військової частини А5001 на полігон, розташований поблизу міста Полтава. Під приводом необхідності пройти пішки до місця призначення Довголенко
відвів Мосійчука Максима від автомобіля, де здійснив декілька пострілів в область голови останнього, завдавши йому вогнепальне поранення голови, від якого Мосійчук Максим помер на місці. У подальшому 01.07.26 року Довголенко, також виконуючи завідомо злочинний наказ Лучанова, діючи за попередньою змовою групою осіб з останнім, усвідомлюючи протиправний характер своїх дій, суспільно небезпечні наслідки та бажаючи їх настання, під приводом необхідності пройти пішки до місця призначення, Довголенко відвів Мосійчука Романа від автомобіля, здійснив не менше 8 пострілів в область голови та верхньої частини його тіла, завдавши останньому вогнепальне поранення голови та тіла, від яких останній помер на місці. З метою приховання трупів раніше викрадених людей, а саме братів Мосійчуків, Довголенко поклав їх тіла до заздалегідь викопаної ями на території полігону поблизу міста Полтави та закопав їх, залишивши місце вчинення злочину, про що відзвітував Лучанов. Таким чином, Лучанов Станіслав Миколайович підозрюється в організації умисного вбивства 2 осіб, які були викрадені людьми, вчиненому з метою приховати інше кримінальне правопорушення за попередньою змовою групою осіб, тобто у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 27 пунктів 1, 3, 9, 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу. Шановний суд, також хочу зазначити, що після того, як були встановлені деякі учасники даної групи, яка вчинила викрадення, Лучанов змінив телефони свої, поміняв транспорт, покинув місце проживання, покинув частину, місце знаходження його було невідомо, і вже правоохоронні органи встановлювали певний час місце його знаходження, допоки не затримали в нашій столиці. Упокой, Боже, рабів твоїх, і осели їх в раю. Ти ж першого їх вбили, а викрали 28. Які вони ті тортури терпіли, хай Бог. Нікому нічого не зробили. За що? Скажи, Як всі бачили. за що? Я взагалі не розумію. Я не розумію, за що позбавили життя 2 дітей. Тварюки. І будуть суки безнаказані. Будуть, викупляться, в них є гроші, а ми бідні будемо. Будуть, а в них є гроші. Як стріляли в дитину, яка не знала, за що вбивають? Як? Що вони хотіли? Вони повинні були зробити, щоб їх не вбити. Там треба перекопати цей той полігон, там не тільки двоє було. Не тільки двоє. Там, де були хлопці закопані. Не тільки вони. Якщо мала каравай купляти на свадьбу, то я привезла каравай на похорон. Упокой, Господи, душі спочинь, грабів Твоїх, слава Отцю і Сину і Святому Духу. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. За упокоєння душ спочилих невиннобієнних рабів Божих, Романа та Максима, для відпущення усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Таке бажання, що доступно заявлено клопотання. Ви ваші Загально хочу сказати, що з підозрою я не згоден. Я готовий співпрацювати з слідчими. Про підозру, якщо є там у слідчих ризики, вони вбачають, що я там течу десь буду, я згоден з їхнім клопотанням про запобіжний захід, тримання під вартою на той час, поки ми будемо з'ясовувати ті факти, які не є в більшості дійсними, ті, що вони зібрали. Я готовий співпрацювати, будучи під арештом цих 60 днів. Також, з вашого дозволу, хочу зазначити, що жодного речення немає про те, що цей період, про який вони озвучують, я перебував в відпустці і теоретично, згідно статуту, не міг давати нікому вказівки своїх. На момент затримання ви в відпустці перебули? На момент вчинення оцих зручень, про які вони зараз говорять.
справедливості. Да, він сказав, Він чекає рішення. рішення, да, і ми все не віримо, і Розслідування, ми знаємо, і ми будемо чекати, що нададуть правильне рішення, його осудять, довічно, щоб його осудили. І те, що він говорить, там неправда, там зовсім неправда. Все те, що він в відпустці був, чи де він там був відпустка, його була тут, мабуть. Організувати це все, зробити оце все, і потім поїхати на лікарняна, чи ще куди він там. Ні, ми не віримо у це, що це все зробив він, організував усе. Ті люди зовсім чужі, вони зовсім чужі. Вони сюди не знають нікого взагалі. А він тут був. Хоч він каже, я не знаю ні Мосійчуків, нікого не знаю. Але ж тут є твоя дружина, є твоя родня. Зараз я являюсь повним лицарем ордена Богдана Хмельницького. Це найвища нагорода перед народом. Мій шлях з 22-го року. Я від штурмовика став командиром бригади. Особисто водив людей на позиції і штурмував противника. А ваша дружина знала цих братів? Я не знаю. А між ними взагалі були якісь конфлікти між вашою дружиною і цими братами? Ні. Ніколи? Жодного разу? Можливо, колись раніше. Зараз ніяких конфліктів ні в кого не було. Я їх особисто не знав, вона їх теж, як мені вона пояснила, не бачила більше 5 років. А хто складав ці списки, з якими Артамонов їздив по селу? Не можу ще сам сказати нічого. Тобто у вас взагалі не було можливості поспілкуватися з своїм підлеглим, які це вчинили? Брати перебували на території військової частини 3 дні. Ви знали про це, що вони там? Ні. Бо Я вас там не було? перебував в відпустці. А ви казали, що вас мають попереджати про ексцеси. Так точно, коли я наступний. А за що вам соромно, якщо ви стверджуєте, що ви не винні? Тому що я не мав тут взагалі сидіти. У мене був самий тяжкий напрямок на Україні. Це Петровчик. Я його тримав дуже довго. Зранку. Да, приб'ють. Нас уже кажуть, знаєте що, родичам, що поздихаєте так, як вони поздихали, і ви поздихаєте. Вчора родичі казали їхні. Родичі Лучанова? Да. Ну, Та, яка лишилася? да. Вчора казала. Ну, сестричка як казала, нехай гарні гроби купляють. То значить вона знала, що таке буде? Знала, бо казала, що привезуть їх, і люди приходили в магазин і питали, будуть, ми не знаємо. А вона каже, казала, Марина, щоб усіх попритягували. Безпечніше себе почувати. Ні. Вечором боїмося виходити, і дітей не пускаємо. Ви думаєте, що можуть бути ще? Спільники, звісно. Проте там, коли було питання, чому мене добу там хтось розшукував, тому що був ризик деякий, що я можу там не добратися, тому я добрався до своїх адвокатів, заключив з ними договір і от, буквально через півгодини я був у слідчі. Після укладення договору з адвокатами ви спрямував, поїхали до слідчих, так? Так точно, я в адвокатів був вже з речами для перебування під вартою. Все у вас? Так, мене. Дякую. Слово надається захиснику. По-перше,
напевно, за весь час, коли я можу сказати про обґрунтованість підозри. Тому що всі матеріали, які перелічені в клопотанні, які додані до матеріалів клопотання, не містять не то, що доказу, бодай якогось спогаду про Лучанова. Спогади. Всі 7 осіб, які приїжджали до цих братів, ми бачимо це з протоколу допитів, які нам надав прокурор слідчий, вони вказують про те, що їм вказівки надавав зовсім інша особа. Не Лучанов їм надавав вказівки. Вказівки їм надавав громадянин Шурко. Окрім цього, всім 7 особам, жодної згадки, бодай згадки про командира 155-ї бригади в матеріалах провадження немає. Допитаний громадянин Шурко відмовився давати показання. Тобто ми розуміємо, що тих 7 осіб, які приїхали на місце вчинення злочину, викрадення, цих 7 осіб ними керував Шурко. Далі. Ми бачимо про те, що у нас є допит Довголенко, який вчинив вбивство, саме вбивство. Зазначено в клопотанні у підозрі, що він його вчинив за вказівкою саме Лучанова. Але протоколу допиту у нас немає. Тобто суд, приймаючи рішення, він не може побачити, чи якимось чином хоч згадується у нас Лучанов, ні, не згадується. Це питання щодо обґрунтованості підозри. Далі, як дійсно зазначив мій підзахисний, в той період він перебував у відпустці. Призначається ТВО, тимчасово виконуючий обов'язки керівника бригади. То яким тоді чином він може надавати накази комусь? Я не заперечую, що сталося вбивство, я не заперечую, що сталося горе. Але ж, чи має до цього відношення? На даний момент зовсім ніяк. І зараз стає питання, чи буде він за ґратами, тобто чи буде він проводити там перші 60 днів і далі. Я вважаю, що за такої обґрунтованості підозри це неможливо. Проходимо потихеньку вперед. Можу завести туди до цього. Погано навіть. Погано. Відкритою. Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у сложі сторонці. Слава Україні! Слава нації! Україна! Земле, розступіться і прийми скорене Божою рукою тіло, те, що було створене за образом Божим, прийме Твориця, ти прийми це як своє.
Во блаженному вічному успінні подай, Господи, рабам Твоїм, новоприставленим Максиму і Романою сотворім вічною пам'ять. Слідчий суддя постановив клопотання, внесене начальником слідчого відділення поліції номер 1 Білоцерківського РУВМП Київської області майором поліції Коваленком, погоджене з прокурором Білоцерківської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону Мірзаяном, в кримінальному провадженні номер 120, 26, 111, 25, 40178, 4.07.26 за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 146 пункту 1.2 статті 115, частини 2 статті 115 про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою задовольнити. Клопотання внесення застосувати запобіжний захід у виді тримання під вартою до підозрюваного Лучанова Станіслава Миколаївича строком на 60 днів з утриманням в державній установі Київський слідчий ізолятор Міністерства юстиції України за адресою вулиця Дегтярівська, 13, місто Київ, по 10 вересня 2026 року включно. Строк тримання під вартою рахувати з моменту фактичного затримання з 13.07.26. Ухвала суду підлягає негайному виконанню після її оголошення. Вывод, внимание! Відео, що ви думаєте про Лучанова? Ви суд вчора дивилися? Ну, його Отако хочуть там. відвертав, Ви ж- отако весь час. Ви ж бачите, що І воно він вкривало настільки своє приготовлений отакого. з тим, уже, що вони хочуть все хочуть відмазати його, що тільки всі будуть винуваті, тільки не він винуватий, щоб він не був. Да, ви бачите, як він спокійно себе веде. От він каже, що він не знав братів, що Дарина з ними останні 5 років не говорила. Я й не брешуть. Вони рядом Ну, він же живе. 3 дні назад каже, То що що, від він цим взагалі він не був приїжджав там. сюди чи що Він такий? був там. Ну хто ж це ті хлопці, яких він підставив, які сьогодні будуть в тюрмі сидіти, получать там по 10 років, 15. Тих, кого він підставив, він просто їх. Через нього хлопці не треба було цей злочинний наказ виконувати, звичайно. А він скільки, ще 3 дні СЗЧ, яке СЗЧ по Києву їздив, спокійно роз'їжджав, розкатував з адвокатом по Києву і ніхто її не брав. Поки президент не взявся, да. Ну, а загалом родина задоволена реакцією правоохоронних органів? Ну, задоволені, звісно. Ми надіємося, що не пустять це все по тормозах, тому що, щоб тільки не закінчилося, то пройшов похорон, все, і вже, я думаю, що люди не дадуть із села, не дадуть.